Герої! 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 Нічого не повідомляю. Вітаємо вас з поверненням. Вітаємо з поверненням. Ось, ось, ось. Ігор, де Ігор? Вітаємо. Вітаємо вас. А ти три? А ти три? Де ще один? А я не сховався. Ігор! Яка різниця? Ви всі герої. Ігор? Да. Як показували? А де дівчата? Почекайте. Справжні чоловіки. Потримайте. А потримайте, бо якось застісняли. А де борода в асфальту? Добрий, бо п'їто. Добрий, пригощайтеся. Дякую за вас, не можу ні разу чекати. Дякую за вас, не можу ні разу чекати. А чого ви не виходите до нас? Припустіть. Тільки на пляшку запросили закусити, хлопці, він тільки десь і конфети. Так не прийти. Так, ну це не весь список, то не маєш подавати. Ми тут заказували, знаєш, одне, а поки що половину цілі. Дівчат ще немає. Ігор, ти що, один за трьох хочеш давати? За Валеру вмісти? Ні, Валера прийде сам. Так, хто ще хоче давати щоки? Я ж не робити щоки. Добре, так, тільки чуть-чуть. А хто зі мною буде? Ну, придайте мені, походу, раз тебе хлопці, то не прийде. Ні, не можна. Все, виступи.